Бучі відбулись громадські слухання з питань охорони громадського порядку згідно розпорядження голови Київської облдержадміністрації Олександра Горгана. Їх провів секретар Бучанської міськради Василь Олексюк. Начальник Бучанського відділення поліції Олександр Пиль розповів про підсумки проведеної роботи та наголосив на необхідності розширення штату. На одного дільничого інспектора, який на нього має там припадати 2,5-3 тисячі населення, на одного дільничного має, щоб він якісно виконував свої функційні обов'язки. То зараз на одного припадає там близько 15, напевно, 16 тисяч людей, які він обслуговує. Також він пояснив, що зараз на весь Ірпінський регіон є лише 4 патрульні машини. Всі виклики спершу потрапляють на гарячу лінію в Київ, а згодом оператори розподіляють їх в порядку черги. Тому іноді приїзду поліцейських доводиться довго чекати. Якщо всі патрулі зайняті, і поступає один виклик, другий, третій, вони знаходяться в порядку черги, тоді обслуговуються. Ну, це, звісно, не відноситься до таких яких екстрених випадків. Я маю в виду ті, які не потребують негайного там реагування. І після цього виходить так, що в нас є така проблема, що люди чекають і по 4, можуть години, і 5 годин можуть чекати слідчу перегривну групу. На захист працівників поліції стали представники громадської організації «Бучанська варта». За час співпраці з поліцією вони побачили, з якими проблемами зіштовхуються представники правоохоронних органів. У них цих повноважень і так не було, ще й те, що було, позабирали. І виходить, що детально вивчивши навіть питання затримання людини, яка вчинила правопорушення, то виходить, що у нас, у громадського формування, є більше повноважень, аніж у поліцейського. Тому нарікати на них, як на людей, немає сенсу. Є недолугий закон про національну поліцію. І він недопрацьований. Після звітів громадськість висловила свої пропозиції. Зокрема, з проханням про співпрацю до поліції звернулась начальник Бучанського управління праці та соціального захисту населення Ганна Назаренко. Вона просить надати інформацію про безхатченків, щоб отримати змогу помістити їх в інтернати тимчасового перебування. На період холодної зими чи, можливо, більше, якщо вони захочуть, помістити їх туди, для того, щоб вони тут не замерзли, для того, щоб вони тут не зчинили якоїсь крадіжки чи ще якогось більшого злочину. Звернулися з пропозицією і представники громадської організації «Бучанська варта», які з 2014 року активно допомагають фронту. Окрім того, тривалий час займались і забезпеченням безпеки в місті. Наразі вони виступили з ініціативою створити муніципальну варту в Бучі. Сотрудників поліції не вистачає для забезпечення належного правопорядку і безпечності в нашому місті, тому назріла потреба створення, встановити таку ж службу, як Бучанська варта, але вже з другими на базі так називаємої муніципальної варти по принципу, як вона зроблена в місті Ірпіні. Секретар Бучанської міської ради Василь Олексюк також наголосив про необхідність створення муніципальної варти, яка б взаємодіяла з поліцією для забезпечення більш ефективного контролю над правопорядком в місті. Саме створення допоміжних організацій, допоміжних структурних підрозділів, в тому числі комунальних, можливо, підрозділів, по забезпеченню громадського порядку в допомогу національній поліції. От, на мою думку, це основний такий сьогодні меседж для влади міста, для громади, від громади, вірніше, для того, щоб все-таки створити комунальне підприємство, яке буде допомагати у наведенні порядку і забезпеченні правопорядку в нашому місті разом з національною поліцією. Наприкінці громадських слухань присутні ухвалили резолюцію з питань охорони громадського порядку. Один з пунктів цього документу – рекомендувати Бучанській міській раді розглянути інформацію щодо створення муніципальної варти. Проводити громадські слухання і круглі столи з представниками поліції в Бучі планують і надалі. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».